За оптимістичних прогнозів, проект будівництва сміттєпереробного заводу можна реалізувати приблизно за 5 років. Про це міський голова Олександр Семчишин повідомив під час конференції в рамках днів сталої енергії міста Хмельницького 2019 про те, яка робота ведеться наразі, та що кожен із нас може зробити, ну власне і долучитися до еко справи. Ми говоритимемо сьогодні у рамках програми влада і громада. До студії ми запросили директора комунального підприємства Спецкомутранс Олександра Зімана. Тож, пане Олександре, вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Олександр Леонідович, насправді, минулоріч у Хмельницькому з'явилася така собі новинка і обнова це підземні сміттєві контейнери. Маємо їх чотири, але це станом, скажімо так, на початок цього року. Тому що зараз, наскільки мені відомо, вже встановили, і робота триває ще на інших об'єктах. Тобто, скільки загалом їх будемо мати, станом вже на 2019 рік. Е, на сьогоднішній день будується три контейнера, три підземних контейнера. Один вже на сьогоднішній день є діючий, його запустили декілька днів назад, почали вже з ним працювати. І два, євро, два контейнера підземних. Планується відкриття найближчими днями. Це ще один додатковий контейнер по вулиці Кам'янецькій, 52, дріб 2. І ще один контейнер біля парка Шевченка по вулиці Грушевського. Скажем, Дані контейнери зарекомендували себе з позитивного боку, оскільки вони є і естетично мають естетичний вигляд, а також вони, скажемо, скорочують місце розташування самого контейнерного майданчика, оскільки вони мають ємність 3 метра кубічних, що дає можливість заміняти три звичайних євроконтейнера на один підземний євроконтейнер. Е, обмеження в метрах кубічних немає, тому що на сьогоднішній день ми маємо практику і регулюємо вивіз з цих підземних контейнерів кількістю вивозів на протязі доби, тобто це може бути і двічі на день, і тричі на день, якщо для того буде потреба. Насправді, якщо говорити про локацію, то обрали певно, що не випадково це центральні вулиці. Міста стартували Соборної, Гагаріна. Камінецька це також держава, рух транспорту. Ну, скажімо так, і квадратні метри, так збільшує, тому що не немає у того навантаження у тих євробаків, які стоять на землі. Але вони під землею один так, він, він доволі займає мало місця, але є, скажімо, паралельно невеличка проблема, яка виникала саме біля філармонії, в центральній частині місця міста, коли власники транспортних засобів встановлювали. На стоянку таким чином твої транспортні засоби, що автомобіль, спецавтомобіль, який здійснює вивантаження цих підземних контейнерів, не мав можливість під'їхати і вчасно його вивантажити. На сьогоднішній день якби ситуація вже покращилася. З однієї сторони, і мешканці розуміють, що це стоїть, для чого це воно, і з, іншої, з іншого боку, було встановлені. Півкулі, які були пофарбовані в жовтий кольор, що дає можливість водіям в першу чергу звернути увагу з іншого боку, водії не не кожен водій, не на кожному автомобілі можна переїхати через дані півкулі, щоб не пошкодити сам автомобіль. Такі собі хитрощі, так? Ну, скажем так, да. Намагалися підійти до цього питання таким чином, щоб і мати можливість виконати свою ділянку роботи, і з іншої сторони не завдати якихось незручностей мешканцям та гостям міста Знаєш... в плані стоянок. Знаю, що ще один контейнер е, мав би з'явитися, чи він вже запрацював? Ви також нам про це скажете на молодіжні 2 дріб. 1 цікавинка в тому, що ініціаторами саме були ініціатором даного е, підземного контейнера, встановлення даного підземного контейнера були самі мешканці е, ОСББ, які, е, які розташовані саме по цій адресі. Вони були ініціаторами. Для встановлення цього підземного контейнера, і він наразі вже є запущений, його запустили минулого четверга. Функціонує, естетично виглядає, і, в принципі, мешканці повинні бути задоволені, тому що якби окрім того, що має гарний європейський вигляд, навіть, скажімо, сам вигляд цього контейнера. Коли е, на поверхні не видно ні кульків з сміттям, ніяких сторонніх речей, воно якби дає вигляду самому помешканню і загалом. Естетично виглядає. Так, так. Наскільки мені відомо, що ще минулого року вдалося за кошти з міського бюджету придбати таку собі універсальну автівку, яка б дозволяла повантажувати сміття із підземних контейнерів, і додатково ще із наземних баків. Які ще, можливо, обнови з'явилися, скажімо так, автівки в автопарку підприємства? Минулого року було закуплено декілька одиниць транспортних засобів, які саме. Займаються вивезенням твердих побутових відходів, а також одна одиниця транспортного засобу, яка здійснює вивіз так званого негабариту по місту. Один автомобіль це автомобіль, який здійснює вивантаження з підземних контейнерів, але він є універсальним, тому що, окрім підземних контейнерів, він може здійснювати вивантаження і вивіз звичайних контейнерів, євроконтейнерів ємністю 1,1 метра кубічних. Ще один автомобіль також можна назвати універсальним, оскільки він оснащений функцією мийки. Тобто ми проводимо в теплий період року миття абсолютно всіх контейнерів, які знаходяться на території міста, які ми обслуговуємо. Процес відбувається таким чином, що автомобіль, який автомобіль оснащений. Установкою Керхер є закуплена спеціальна рідина, яка розбавляється і завдяки якій проводиться дезінфекція самого контейнера. За добу цей автомобіль може здійснити очистку, промивку контейнерів в ємністю 1-1 близько 50. Враховуючи те, що у нас на сьогоднішній день підприємство по місту обслуговує близько півтори тисячі контейнерів європейського зразка, цей процес відбувається напротязі місяця, тобто один раз в місяць здійснюється промивка і очистка всіх контейнерів європейського зразка, які розташовані по місту Хмельницьку. Я так розумію, поки ще зими не маємо, тобто робота ще триває і продовжується? Робота триває і буде тривати до того часу, поки не буде пониження. Температури, оскільки саме устаткування, яке знаходиться на даному автомобілі, воно є доволі дороговартісним і воно не, може, не, не, не витримує мінусових температур. Тобто, поки не буде мінусової температури, будемо здійснювати дезінфекцію і миття контейнерів по всьому місту. Що не говорили ви про автівку, яка, скажімо так, і завантажує, і перевозить негабаритне сміття. А яка взагалі на ситуація в місті пов'язана з тим? Наскільки хмельничани, ну скажімо, чи є сумліннішими, чи на жаль, у такі випадки стаються, коли ми той негабарит, на жаль, бачимо і біля дороги, і біля отих сміттєвих контейнерних майданчиків на сьогоднішній день ситуація з так би мовити, негабаритним сміттям є доволі, скажімо, такою відкритою, оскільки мешканці. Міста не до кінця розуміють, що можна виносити, що не можна виносити, яким чином можна скажімо, в домашніх умовах в помешканнях приватного сектору здійснювати компост, де можна діти гілку. І, скажімо, окрім негабаритного сміття, що собою підрозуміває, скажімо, на якісь дивани, якусь мебель мешканці міста виносять на майданчики, які розташовані майданчики загального користування, які розташовані на території міста. Вони біля майданчиків складують і зелені відходи, і гілля, і листя, і навіть гнилі яблука. Тому даний автомобіль якби, є доволі, скажімо, востребованим таким, оскільки. Кожного дня він є завантажений, він має свій певний маршрут, і кожного дня по місту він здійснює виїзд в місто і здійснює відвантаження цих негабаритних відходів, які в подальшому вивозяться на полігон. Проблема є. Скажем, мікрорайонах міста, де поблизу є приватні сектори, це основні такі. Є в нас, в нас є, скажімо, декілька чи, можливо, там десяток півтора особливо проблематичних майданчиків, на яких кожного дня, абсолютно кожного дня, вивозиться чи виноситься мешканцями дуже велика кількість цього непотребу. Але в міру своїх можливостей ми намагаємося максимально швидко реагувати на ці моменти і максимально швидко вивозити ці негабарити. Даний автомобіль є, є самонавантажувачем, тобто це автомобіль на базі автомобіля МАЗ, який має грейферний навантажувач. Тобто, він під'їжджає до майданчика, себе навантажує на. На свій кузов і вивозить подальшому на полігон. Ну окрім цього, може він також може навантажити і інші автомобілі. До прикладу, там до нього може під'їхати автомобіль ГАЗ чи автомобіль Камаз. Він також може його навантажити, потім себе і можуть вивести. Ну, зручніше так, з іншого боку, економи часу економія палива. Так, так. тому що раніше мало бути дві автівки, тобто трактор і ще одна. Тут в принципі все в одному, фактично. Так. Скажіть, що будь ласка, ви назвали близько 15 проблемних майданчиків. Все ж таки, які це вулиці, якщо говорити про приватний сектор, це таки, традиційно залишається купріна в дубовому? Чі чи... да. на сьогоднішній день є це загалом, ну стосується майже всіх мікрорайонів міста, окрім можливо, там деякі мірі озерної, тому що там, якби приватного сектору, не не дуже багато є так. Ну, такими проблемними залишається Купріна, залишається Шептицького, залишається Заводська, є окремі майданчики по мікрорайону Гречани і окремі майданчики по мікрорайону Виставка. Тобто uh -huh. це такі мікрорайони, де кожного дня туди заїжджає автомобіль, і звідти з майданчиків вивантажуємо так званий негабарит. Насправді зараз настала пора осінь, коли зазвичай всі за домовлодіннями, скажімо так, стежать, прибирають, підчищають знову ж таки то гілля гілля, гілля. Але тим не менше проблема тут також є, наскільки мені відомо. Ви пішли так розумію на зустріч до хмельничан, і наразі на е, полігоні твердих побутових відходів приймаєте так і листя, і ті самі зелені так. відходи безкоштовно. Але чи є попит від хмельничан? Е, е, ну скажімо, на сьогоднішній день можливо у міру то, тої необізнаності самих мешканців міста, можливо. Проблема є і сам транспорту. Чому? Тому що не кожен містянин має можливість і має транспортний засіб, який може доставити. Але, користуючись нагодою, хочу звернутися до мешканців міста і сказати, що якщо Хтось має бажання, має можливість провести вивезення гілля листя чи інших негабаритних відходів на місцевий полігон. Ми його приймемо абсолютно на безкоштовній основі і в будь-яких кількостях, і на безкоштовній основі, Тут, в принципі, певно, варто наголосити, що до складу тарифу вивезення саме у цих зелених відходів воно не входить. Воно не входить так. До складу тарифу воно абсолютно ніякого відношення не має, але ми скажімо, підприємство, одне із підприємств, яке по своїй структурі пов'язане з, саме з очисткою міста, з наведенням чистоти на території міста, тому і здійснюємо, окрім вивезення твердих побутових відходів, здійснюємо також вивезення і великонегабаритних відходів. Насправді з рукові говорить про те, що краще, скажімо, так, робити акцент саме на компостуванні, так особливо, що це мова йде про листя, і трошки йти до того, що це нормальна практика. Ну, скажімо, мешканці приватних будинків, які мають присадибні ділянки. Вони, в принципі, можуть в себе на території присадибної ділянки зробити компостну яму, яка в подальшому буде їм слугувати добривом для на наступний рік для їхніх насаджень. Тому я, я особисто бачу це таким чином, що його не потрібно ні виносити особливо листя, ні виносити ні на майданчики, ні спалювати. Його можна прокомпостувати і на наступний рік використати його як джерело жилення для насаджень на, на городині. Що повертаючись до теми нашого сміттєзвалища, насправді воно має чималу площу, і останніми роками мали таку проблему, коли ставалося на сміттєзвалище загоряння, тобто пов'язано з тими біогазом, які накопичуються під сміттям. Маємо наразі ми вже таку спеціальну установку, яка фактично забирає той газ, перетворює потім на електроенергію. Але чи зв'язку з тим тих загорянь і поменшило? Чи вирішило в ту ситуацію? на сьогоднішній день? Дійсно, маємо установку, яка працює. Цілодобово і здійснює відкачку газу метану, в подальшому його переробляє в електроенергію, і ця електроенергія попадає, скажімо, в державу на, на умовах зеленого тарифу. В дійсності це однозначно скоротило проблему загорань, які мали місце на самому полігоні. Однозначно на 100% воно то питання не вирішило, тому що, скажімо, газ то така. Маса, яка може переходити з, скажімо, з одного квадрата в інший квадрат, і можливо немає тої кількості свердловин, можливо, немає тої потужності, але в будь-якому випадку, навіть якщо би поставити на кожних там двох квадратних метрах, поставити свердловину, яка могла б відкачувати газ, це на 100% нас не убезпечить від того, щоб не відбувалося самі загорання. От, звісно, це зменшило відсоток, суттєво зменшило, але факти загорань є, і ну, максимально намагаємося на них вчасно реагувати, щоб мешканці міста не відчували того чадного газу і, можливо, якихось незручностей в плані проживання неподалік не, не самого сміттєзвалища. Насправді, якщо говорити про роботу будь-якого підприємства, комунального чи організації, в першу чергу роботу всю, скажімо так, здійснюють, роблять це люди. Тобто кадри. Яка наразі ситуація з кадрами? Адже, от, скажімо так, спілкуємося з багатьма представниками різних сфер, і на жаль, та ситуація яка в Україні є, скажімо так, трохи нестабільною, коли люди мігрують, виїжджають за межі країни, на жаль, тих кадрів не вистачає. Яка ситуація саме на комунальному підприємстві спецкому трансу з на сьогоднішній день? Штат кадровий штат комунального підприємства, ну, можна сказати, укомплектований на 95-97%. Такі професії, як водіїв, вони укомплектовані на 100%. Є кадровий голод, в деякій мірі з такими професіями, як вантажник. Тобто, це люди, які разом з водіями. Виїздять в місто для того, щоб сприяти, допомагати, підтягнути євроконтейнер до автомобіля, який в подальшому механічно вигружається. От. Є, є скажімо, такий кадровий голод, і, можливо, скажімо, Сама тікучка кадрів. Чому? Тому що ну, не настільки можливо, вона і високооплачувана ця робота, ну і доволі, робота доволі специфічна. Чому? Тому що це в нічний час люди виїжджають на роботі, в основному працюють в нічний час, і виходить, що після роботи їм потрібно знову відпочивати, знову заступати в зміну, і, можливо, таким чином. Багато є молодих працівників, які на сьогоднішній день пробують себе знайти, скажімо, ну, можливо, не на теренах держави, а саме в місті Хмельницькому на таких професіях і пробують свою трудову кар'єру починати саме в рідному місті. Ну, Декого де влаштовує, інші звільняються, шукають краще місце в інших підприємствах. Дехто можливо їде за кордон, але загалом на підприємстві ситуація доволі стабільна і великих проблем і кадрового так би мовити голоду абсолютно немає. Дякую, це приємно чути. Насправді відрядно. Е, щодо тарифного питання, от маємо зараз ми 20 гривень 14 копійок з одного абонента. Це якщо мова йде про те, що він проживає в будинку, де вже скажімо так, немає сміттєпроводу, так, так. але чи своєчасно є оплата від хмельничан від абонентів е, на сьогоднішній день. Якщо враховувати показники попередніх місяців, ми станом за 8 місяців роботи маємо. По юридичних особах 98% проплату, і по фізичних особах маємо 86% проплату. Якби показник доволі непоганий, враховуючи те, що в травні місяці в нас піднявся тариф на декілька гривень там в розрізі для різних споживачів, але звісно картина би виглядала набагато краще, якби мешканці свідомо відносилися до цієї роботи. Знову ж таки, користуючись нагодою, хочу звернутися до мешканців міста, подякувати мешканцям тим, які свідомо відносяться і сплачують час на комунальні послуги. І відповідно до мешканців, які цього не роблять, часно не сплачують взагалі комунальні послуги, звернутися з проханням, щоб вони. Винайшли можливість ці послуги сплатити, оскільки саме за ці кошти підприємство функціонує, за ці кошти підприємство заправляє і ремонтує автомобілі, які кожного дня, незважаючи на погодні умови, здійснюють вивезення твердих побутових відходів по місту, а також сама зарплата працівників, яка також нараховується саме з цих доходів, які отримуються від мешканців міста від юридичних осіб. Насправді тариф складається від того, чи людина проживає в приватному секторі, так чи в багатоквартирному будинку. Так, і так. тариф ділиться на декілька складових. Це одна із складових: це мешканці, які проживають в багатоповерхових будинках які користуються сміттєпроводом. Інші це мешканці, які проживають в багатоповерхових будинках і користуються майданчиками загального користування. Також є мешканці приватних будинків, які в яких здійснюється вивіз так звана підборка, тобто автомобіль підприємства їздить по приватному сектору по вулицях, і у визначений день, визначений час проїжджає по певній вулиці, мешканці мають можливість винести відходи до хвіртки і далі вони попадають на автомобіль. І також є тариф для мешканців приватних будинків, приватних територій, які користуються майданчиками загального користування. Якщо говорити про будинки, які вже відмовились від, скажімо, так вже заварили сміттєкамери, камери. Скільки ми їх наразі маємо, і який відсоток все ж таки залишився? От ще поки з ними ну на сьогоднішній день є близько 50 будинків. В яких ну, це складає близько також 100 під'їздів, в яких ще не заварені сміттєкамери, е, проблемою основною є напевно саме бажання мешканців, тому що е, люди, які можливо живуть на вищих поверхах, вони не, не можуть зрозуміти проблеми людей, які живуть на першому на другому поверсі, е, з однієї сторони, з іншої сторони, є проблема також. Розміщення, встановлення самих контейнерних майданчиків, тому що не завжди є можливість розмістити їх згідно державних норм, з однієї сторони, з іншої сторони, не завжди мешканці погоджуються, бо, можливо, є такі моменти, коли потрібно там, на метрів 20 чи 30 далі його віднести, чи міг би він стояти. От. Є також проблема поділу мешканців, мається на увазі, що коли є два будинки. Звісно, що мешканці одного будинку не завжди хочуть, щоб він був ближче до їхнього будинку. Ну, таким чином, mm -hmm. да? що давайте, будем, давайте от біля цього будинку поставимо, а ті мешканці, відповідно, давайте біля цього. Ну, є деякі непорозуміння, але максимально над тим питанням працюємо на сьогоднішній день, і управління житлово-комунального господарства, і наші муніципальні компанії, які здійснюють обслуговування мешканців міста. Працюють в цьому напрямку, і я думаю, що найближчим часом ми питання з сміттєпроводами маємо закрити, тому що це і відповідна санітарні відповідні санітарні норми і дезінфекція, яка буде проведена, яка буде відбуватися в подальшому в самих під'їздах. І, ну і відповідно це набагато зручніше, тому що мешканці, які живуть на перших поверхах, вони абсолютно не будуть відчувати ніякого дискомфорту в плані запаху, в плані. Там можливо тараканів, ну mm -hmm. такому і моменти так. наостанок. Не можу ще запитати стосовно сортування сміття. Наскільки активно хмельничани до нього долучаються, і чи можемо говорити про те, що цього року ще в нас з'являться, можливо, на отих контейнерних майданчиках баки або січа та тата, та скажімо так, баки із пет-пляшкою або, можливо, із склом металеві e, на сьогоднішній день. У нас є підписані угоди з двома під приватними підприємцями. Це приватне підприємство Король, а також приватне підприємство Рециклінг Поділля, які встановили на майданчиках міста контейнера для збору скла, а також для збору петпляшки. Маємо на сьогоднішній день близько 150, ну якщо бути точним, 154 контейнера для петпляшки. І маємо близько 30 контейнерів для скла, які розміщені по місту. Звісно, цього мало, якщо врахувати, що у нас на сьогоднішній день в місті Хмельницькому знаходиться 250 майданчиків загального користування, тобто, відповідно, і має бути 250 контейнерів для пет-пляшки, 250 контейнерів для скла. Робота продовжується і максимально, якщо не цього року, то можливо на початок наступного року. По всіх, абсолютно по всіх майданчиках, де розміщені контейнери, незалежності від того, чи там є 5 контейнерів, чи там є 10 контейнерів, чи є 2, чи є доцільно там встановлювати, чи немає доцільно, ми однозначно будемо співпрацювати з приватним підприємцем, приватними підприємцями, з якими укладені угоди, і точно будемо встановлювати контейнера для того, щоб всі мешканці міста починали сортувати і. Ну і скажімо, таким чином зменшували попадання пет-пляшки скла на саме тіло полігону, що в подальшому нам дасть можливість там зменшити викиди в екологію, менш, менш забруднювати навколишнє середовище. Тим більше, що на сьогоднішній день є вже напрацьована схема приватного підприємця «Рециклінг Поділля. І ми бачимо, що навіть на початку року тих контейнерів було набагато менше. На сьогоднішній день він в процесі контейнера виготовляються, доставляються, і вони доволі активно наповнюються. Тобто мешканці з кожним днем вони свідоміше відносяться до питання сортування самого сміття і, відповідно, проводять його в домашніх умовах і е сортують. Також у нас є на сьогоднішній день. Минулого року запущена була програма, в результаті якої був закуплений транспортний засіб вигляді буса, який здійснює кожного дня виїзди в різні локації міста, і здійснює відбір мешканців небезпечних відходів, таких як люмінесцентні лампи, ртутні термометри, батарейки, які в подальшому. Направляються на утилізацію. Є У нас підписані угоди з підприємствами у Львові та у Києві, які, яким ці небезпечні відходи перевозяться, і в подальшому вони утилізуються. То є велика кількість, і це дає можливість зменшити також попадання цих небезпечних відходів на саме тіло полігону. Що, ну, що дає мешканцям, скажімо, можливість вдома здійснювати сортування і, скажімо, ту ж саму банку з під фарби вже не викидати як загальне побутове сміття, а принести її і здати як небезпечні відходи. До якобусу. Так. Насправді вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Вам дуже дякую за розмову. Дякую вам. Шановні глядачі, нагадую, в ефірі була програма Влада і громада. З вами почуємося і побачимося у наступних випусках. Тож нехай щастить!